Дізнатись про угорські традиції на смак пропонують закарпатцям, а поласувати смаколиками держави-сусідки можна буде в ресторанах області за півціни. Ще до 15 лютого мають можливість взяти участь у цьому заході. В чому суть тижня угорських страв? Суть в тому, що з 28 по 3 березня в цих ресторанах, які подали заявку, будуть знижки від 25 до 50%. Саме більша знижка припадатиме на жирний четвер, ми так назвали, це буде 28 лютого. Тиждень угорської кухні проводять вже в 7-ме, стартує перед Великим постом. Наразі на участь в акції зголосились 22 ресторани області. Відвідувачів чекатиме спеціальне меню. Голубці, що людина каже, раз прийде і завжди хоче голубці попробувати у нас. Ну, я дуже радий. Саме люблять йоки і баблевеш. Це дуже хороший венгерський страв. Бограч гуяш, не можемо не зробити. Уха з філе коропа. Головні страви у нас будуть голяшка по-угорськи. Кеменце запечені, дуже хороші, зверху ставимо, як цибулі чіпс. Ще кажуть, буде багато десертів, знижку обіцяють в перший день акції 50%, в інші дні – 25% від вартості. Ресторатори кажуть, не вперше беруть участь у подібних заходах і запевняють, відвідувачам угорська кухня до вподоби. Для місцевих підприємців це ще й хороша нагода розповісти про свій заклад. Настільки дешеву, безкоштовну рекламу отримати від цього заходу немає можливості, тільки тут. Організатори наразі ведуть перемовини із іншими закладами, мають сподівання розширити список ресторанів та садиб. Повний їх перелік обіцяють публічно висвітлити в соцмережах. А для тих, хто спробує угорську кухню, за півціни обіцяють ще й цікаві подарунки. Розраховуєтеся за послугу, ви отримуєте чек, і цей чек маєте можливість прислати до Закарпатської угорської туристичної ради, і ми будемо розігрувати лотереї за цими чеками. І можете виграти цінні подарки і навіть поїздку туристичну.